11 в Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Агресор намагається атакувати авіацію та військовою технікою без розпізнавальних знаків. О 9:40 з боку Білорусі гелікоптер неподалік мосту перед пунктом пропуску Славутич здійснив обстріл. Попередньо постраждалих немає, повідомляє Державна прикордонна служба. Збройні сили сповіщають про знищення 4 російських танків на окружній під Харковом. Оперативна інформація від МВС на 10-ту годину. У Миколаєві під час обстрілу Кульбанівського військового аеродрому один поранений. Внаслідок нападу на аеродром у Миргороді на Полтавщині поранені 4 армійців. Військові частини в селі Червона Григорівка у Дніпропетровській області, у Близнюках на Запоріжжі під обстрілами без жертв. Херсонщина. Позиції прикордонників у районі Преображенки обстріляні з території окупованого Криму. Одна людина загинула. Біля населених пунктів Копані та Іванкового зав'язався запеклий бій. Поблизу Генічеська підірвано другий міст на Арабатську стрілку. В районі Скадовська прикордонну комендатуру швидкого реагування обстрілюють з вертольотів. Відомо про 3 загиблих, є поранені. Попри це, наші військові ведуть бій з окупантом на Луганщині, на рубежі Красноталівка, Мілове, Городицьке. Зайшли колони російських танків. Йдуть бої. Прикордонники разом із ЗСУ та НГУ тримають оборону. Зведення від Нацгвардії. Ворог завдав ракетних ударів по аеропортах Івано-Франківська та Луцька. Схід. Обстановка спокійна. Військові частини НГУ не атаковані, підняті по тривозі. Центр – спокійно. Військові частини НГУ не атаковані, підняті по тривозі. Всі служби МВС забезпечують правопорядок, надають допомогу потерпілим, ліквідовують руйнування та пожежі. Поліцейські просять громадян зберігати спокій та довіряти лише офіційній інформації. Збройні сили України ведуть тяжкі бої, але ведуть. В нас є багато вже результатів. На деяких напрямках Збройні сили Російської Федерації відкинуті. Маємо втрати. Безумовно, будемо мати втрати на сьогоднішній день. Але, ще раз підкреслю, Збройні сили були готові до всіх сценарних планів Російської Федерації і зараз вчиняють активний спротив. Цей спротив буде мати наростаючий характер. У соцмережах повідомляють про масштабні вибухи і пожежі на військових складах. Зокрема, на Черкащині, Вінниччині. Відео публікують місцеві жителі. Відомо, що близько 8:30 сталися 2 вибухи на військових складах у Калинівці. 2 ракети влучили у військову частину. Вибуховою хвилою пошкоджено навколишні житлові будинки. Вибило вікна, зірвало дахи. Масово евакуюють цивільних. Є постраждалі серед мирного населення, і серед військових. Наразі армійці та ДСНС докладають усіх зусиль, щоб не допустити подальших наслідків. Місто Щастя, яке атакувала російська армія, відвоюване. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Під час нападу знищена техніка і вбиті близько 50 ворогів. Сухопутні війська ЗСУ заявляють, що місто залишається під контролем України. Збройним силам відданий наказ завдавати максимальних втрат загарбникам. Україна має право на самооборону відповідно до статуту ООН, заявив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Про це розпорядився президент Володимир Зеленський. Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу, він хоче знищити нашу державу, усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви незламні, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці, робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. Звертаюся до всіх українців, які зараз за кордоном. Ми потребуємо і вашої підтримки. Ви потужна сила, ви згуртована сила і довели це не раз. Ви нам зараз дуже потрібні. Я поговорив з Байденом, Джонсоном, Шарлем Мішелем, Дудою, Наусєдою. Ми починаємо створення антипутінської коаліції. Вже закликав
світових лідерів, задіяти всі можливі санкції проти Путіна, розпочати масштабну оборонну підтримку, закрити для агресора повітряний простір над Україною. Спільно ми маємо врятувати Україну, врятувати демократичний світ. І ми це зробимо. Слава Україні! Російські війська також вторглися на територію України з Криму. Це відео оприлюднила Державна прикордонна служба з пункту пропуску. Видно, як повз камеру спостереження суне техніка, вантажівки, бронетранспортери, бойові машини десанту. Міністр оборони Олексій Резніков закликав усіх, хто готовий взяти до рук зброю та вміє з нею поводитися, записуватися до лав територіальної оборони. Із собою треба мати лише паспорт, написав урядовець на Фейсбук-сторінці. Я нагадаю, раніше наші захисники закликали усіх українців, які стануть свідками переміщення нашої військової техніки, не викладати в соцмережі фото чи відео та не поширювати інформацію про їхній склад чи дислокацію. Україна закликала Туреччину закрити для Росії протоки Босфори та Дарданели. Водночас Росморрачфлот оголосив про те, що судноплавство в Азовському морі зупинили зранку 24 лютого до особливої вказівки. Національний банк оперативно ухвалив постанову у зв'язку із оголошенням воєнного стану. Там зазначено, банківські відділення країни працюють в безперебійному режимі. Безготівкові розрахунки проводять без обмежень. Зняти готівку можна в межах 100 тисяч гривень на день. Ще раз повторюю, безготівкові операції не обмежуються. Водночас Енергоатом України заявляє, що всі автозаправні станції України стабільно працюють у штатному режимі. Національна поліція оголосила охорону правопорядку у населених пунктах держави. Поліція просить громадян зберігати спокій та керуватися лише інформацією з офіційних джерел. Національна поліція України посилила заходи безпеки у населених пунктах держави. Весь особовий склад Національної поліції у всіх регіонах піднятий по бойовій тривозі у зв'язку із агресією Російської Федерації на території України. Ми збільшили кількість патрулів на вулиці. Ми забезпечуємо правопорядок та допомагаємо громадянам. Звертаємося до усіх громадян із проханням не панікувати, довіряти перевіреним джерелам інформації, зберігати спокій та чітко дотримуватись усіх інструкцій. Залишайтеся вдома, не потрібно створювати зайвих заторів на дорозі. У разі, якщо ви почуєте сирену, спускайтеся в укриття. Ми вистоїмо. Слава Україні! Також у нас поліції повідомили, що видаватимуть зброю ветеранам органів внутрішніх справ. Відповідний наказ підписав голова Нацполіції Ігор Клименко. Процедура буде максимально спрощена через агресію Росії. Видача зброї має підсилити роботу силовиків у забезпеченні правопорядку. Окрім того, поліцейські звертаються до громадян, просять приділяти підвищену увагу на підозрілих людей з червоними елементами на одязі. Про них і про всі підозрілі речі слід повідомляти на спецлінію поліції 102. Також просять усіх цивільних не виходити на вулицю у форменому або тактичному одязі. Системи оповіщення спрацювали в багатьох районах столиці. Мер Віталій Кличко попросив усіх, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури та системи життєзабезпечення міста, лишатися вдома. Мати під рукою документи та необхідний мінімум речей, але зберігати спокій. Адже головний ворог, впевнений Кличко, це паніка. Комунальний транспорт столиці працює безкоштовно та за звичайним графіком. Дорогі яни, Київ в умовах воєнного стану. Оперативний штаб столиці ухвалив низку рішень в зв'язку з військовою агресією. Відсьогодні в столиці школи та садочки не працюють. Лікарні, поліклініки, вся медична система столиці працює в посиленому режимі. Балансоутримувачем доручено забезпечити доступ до об'єктів укриття населення. Всі, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури нашого міста, залишайтесь вдома і будьте готові в разу потреби послідувати до укриття. Слідкуйте за офіційною інформацією та зберігайте, будь ласка, спокій. Будемо вас надалі інформувати. Україна закриває повітряний простір. Про це офіційно заявили в Украерорусі. Зокрема, наголошують, що вжили термінових заходів через ризики авіаційної безпеки, спираючись на термінове повідомлення Головного центру використання повітряного простору цивільної авіації РФ.
Йдеться про те, що Москва видала заборону на польоти цивільних літаків уздовж північно-східного кордону України. Це коридор території, де скупчувалися російські війська протягом останніх тижнів. За інформацією видання, заборона діє до 18 травня. «Укрзалізниця» повідомила про відправлення потягів для евакуації людей з Луганської, Донецької та Одеської областей. Зокрема, потяги направляють до Сватового, Рубіжного, Краматорська, Маріуполя і Костянтинівки. Точний час не називають, з міркувань безпеки. Тільки Росія несе відповідальність за смерть і руйнування від цієї атаки. І Сполучені Штати, їхні союзники та партнери відреагують єдиним і рішучим чином. Це дослівна цитата повідомлення, опублікованого на сайті Білого Дому. Байден заявив, що зустрінеться з послами G7, а потім поговорить з американським народом, щоб оголосити про подальші дії проти Росії через напад на Україну. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш на екстреному засіданні Ради безпеки закликав президента Росії Володимира Путіна зупинити російські війська від нападу на Україну. Я можу сказати тільки одне. Від щирого серця. Президенте Путін, зупиніть ваші війська від нападу на Україну. Дайте світу шанс. Надто багато людей уже загинули. Є реакція Великої Британії. Заяву у Твіттері оприлюднив прем'єр-міністр Борис Джонсон. Процитую. Я вражений жахливими подіями в Україні і вже поговорив із президентом Зеленським, щоб узгодити подальші дії. Президент Путін обрав шлях кровопролиття та руйнування, напавши на Україну. Велика Британія та інші та наші союзники відповідатимуть рішуче. Кремль за це відповість. Спільну заяву оприлюднили керівники Європейської ради та Єврокомісії Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляєн. У ній вони засуджують необґрунтований напад Росії на Україну та зазначені слова підтримки українському народові. Адміністрація президента Туреччини повідомила, що розглядає операцію Росії як військове втручання. У Нью-Йорку відбулося термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР і ЛНР до російського президента з проханням про військову допомогу. Виступаючи на ньому, абсолютна більшість країн, зокрема США, Ірландія, Норвегія, Албанія, засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести армію. Однак представники світової спільноти визнають, врегулювати конфлікт дипломатією нині дуже непросто. Дві нерозпізнані цілі погрожують прикордонним загонам на острові Зміїному. Наші військові зняли оборону, повідомляють у прикордонній службі. За їхніми даними, окупанти з погрозами вимагають від військових із Зміївського прикордонного загону здатися. Агресор використав міжнародний канал зв'язку з безпеки судноплавства. Місто Умань у Черкаській області евакуюють. Там у центральну частину влучив снаряд, один загиблий серед цивільного населення, п'ятеро поранені, повідомив голова ОДА Олександр Скічко. У мережі шириться інформація про ймовірні відключення мобільного зв'язку та інтернету. Це не відповідає дійсності. Про таке заявили у Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України. Зокрема, йдеться, що оператори та провайдери надаватимуть послуги громадянам системи оперативно-технічного управління комунікаційними мережами, переведені на надзвичайний режим управління. О 12:30 в президента України запланована нарада із головами фракцій і депутатських груп у Верховній Раді. Про це повідомив голова фракції монобільшості Давид Арахамія. Путін розпочав повномасштабну війну проти України. Тривають удари по мирних українських містах. Це загарбницька війна. Україна буде захищатися і переможе. Світ може і має зупинити Путіна. Час діяти просто зараз. Таке повідомлення залишив міністр закордонних справ України у Твіттері. Пізніше голова МЗС додав, світ має діяти негайно, вирішується майбутнє Європи. Дипломат закликав партнерів вжити таких заходів, запровадити санкції проти РФ і відключити від системи SWIFT, повністю відмовитися від контактів із Кремлем, надати Україні зброю, фінансову та гуманітарну допомогу. Наші Збройні Сили дають гідну відсіч ворогу на всіх ділянках кордону, таке повідомлення оприлюднив прем'єр Денис Шмигаль. Кабінет міністрів та інші органи влади працюють в Києві у режимі воєнного стану. Зараз важливо зберігати спокій. Не панікувати та стежити за офіційною інформацією державних органів та органів влади на місцях. Тримаємо стрій. Вірте в українську армію. Президент Литви запровадив Україні надзвичайне положення через напад Росії на Україну.
Влада Польщі розгортає у двох регіонах країни на кордоні з Україною пункти прийому біженців. Їх організують у Люблінському та Підкарпатському воєводстві. Усього буде 8 таких пунктів, повідомив заступник голови МВС Польщі. Там людям надаватимуть їжу та медичну допомогу. Нагадаю, відранку в Україні діє воєнний стан. Його запровадили на терміновому засіданні РНБО. Так само екстрено зібрався парламент і підтримав це рішення. Поки що воєнний стан введений на 30 діб. Сьогодні лідери ЄС зберуться на позачерговий саміт, щоб затвердити санкції проти Росії. За словами голови Єврокомісії, частина обмежень схожа до тих, які ЄС уже запроваджував раніше, але вони тепер охоплять більшу частину економіки РФ. Зокрема, стратегічні її галузі. Також буде заблоковано доступ до головних для Росії технологій та ринків. Разом з тим, ЄС має намір централізовано заблокувати державні активи Федерації за кордоном та доступ російських банків на фінансові ринки. Президент Єврокомісії наголосила, що це буде координованим рішенням ЄС, США, Канади, Британії, Японії, Австралії та інших країн. Мета Росії – не тільки Донбас, не тільки Україна. Мета – зруйнувати стабільність у Європі і весь міжнародний світовий порядок. І президент Путін за це відповість. Це порушення не тільки міжнародних законів, це порушення базових принципів людського співіснування. Воно коштуватиме багато життів, і наслідки цього невідомі. Це не питання союзів і не дипломатичні ігри. Це питання життя і смерті, питання усього майбутнього нашої спільноти. І ми залишатимемося єдині разом з нашими трансатлантичними партнерами з усіма європейськими націями. Австралія розширить фінансові санкції проти Росії після нападу на Україну. Прем'єр-міністр Скотт Морісон назвав напад брутальним. Він пообіцяв додати до санкційного списку 25 високопоставлених військових чиновників, 4 технологічні військові компанії та стільки ж банків, а також анонсував подальші обмеження. Будуть подальші санкції, коли ми визначимо винних у цих нечуваних діях. Зокрема, сьогодні я обговорював з Міністерством закордонних справ і торгівлі обмеження проти 300 депутатів російського парламенту. Ми повинні переконатися, що вони заплатять за свою насильницьку, неприйнятну та кричущу поведінку. Нагадаю, Володимир Путін оголосив воєнну операцію на Донбасі. Про це сьогодні о 5 ранку він заявив у зверненні до росіян. За словами очільника Кремля, вирішив задовольнити прохання так званих ДНР та ЛНР, про захист якого ті напередодні попросили в Росії. Водночас зазначив, що окупація українських територій в плани РФ не входить. Втім, потужні вибухи прокотилися майже всіма містами України. Збройні сили України контролюють ситуацію і просять вірити в них. В Україні оголошено воєнний стан. Президент рано вранці скликав термінове РНБО. Ось що він сказав. Послухаймо. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Як розвиватимуться події, розкажемо вже за 40 хвилин. Наступний випуск буде о 12:00. Тримаємося.